Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. У Ланівцях перепоховали останки вояків армії Української Народної Республіки, страчених більшовиками у 1919 році. Останки 41-го воїна похоронили у 6 домовинах у братській могилі на околиці міста, де вони були захоронені раніше. Чин похорону провели архієпископ Української Православної Церкви Київського Патріарху Нестор і священнослужителі різних конфесій з Лановецького району. Працівники Українського інституту національної пам'яті з'ясували, що загиблі родом із Південної України і належали до 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії УНР. У церкві в Ланівцях священнослужителі відправляють панахиду за загиблими. Після панахиди у церкві люди урочистою ходою вирушили на місце перепоховання. Останки 41-го воїна похоронять у 6 гробах. Супроводжує дійство військовий оркестр. Домовини несуть військовослужбовці Нацгвардії. Працівник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєд розповів, що дізнатися імена розстріляних вояків 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії ОНР не вдалося. В червні 1919 року змогли здійснити наступ з території теперішньої Кременеччини на південний схід в напрямок до тодішнього Проскурова, до теперішнього міста Хмельницького. І в боях поблизу села Бурсуки на Тернопільщині ці хлопці потрапили до полону. Це сталося приблизно 11 червня 1919 року. Вони були доправлені сюди, до Ланівців, де утримувались буквально неподалік від цього місця, в клуні одного з місцевих мешканців, і були розстріляні 13 червня 1919 року. Були скинуті до цієї поховальної ями. 78-річна жителька Ланівців Тамара Попенко знає про страту вояків ОНР з розповідей батьків. Їх тримали в клуні, тут у нас сусідів. От. Потім їх виводили, але кругом було озброєні діти. От. І розстрілювали, хто впав живий, а хто ранений, не перебирали. І він каже, що от мої діди, батьки. Баба з 91-го року, 891-го, то вона пам'ятає добре все. Каже, що кров фонтаном била. Люди боялися, хто прийде, то не мали права. Але бувало так, що проте приходили і бачили. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, рештки 41-ї людини зі слідами насильницької смерті виявили співробітники меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідження ймовірної могили вояків армії УНР на околиці Ланівців розпочались у серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Про місце захоронення вони дізнались від місцевих жителів. Нам про це повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни і політичних репресій Святослав Шеремета. 59-річна жінка, яку сьогодні вночі вкусив вовк, перебуває на амбулаторному лікуванні, повідомив заступник головного лікаря з медичної частини Бережанської лікарні Ярослав Корбило. Жінка отримує щеплення в повному обсязі, хоча там і травма не настільки аж страшна. Як говорять на словах, її спостерігає лікар амбулаторно, вона буде приходити на щеплення. Вона щепиться в стаціонарі, там у нас така схема роботи. А зараз вона перебуває вдома.
Зазначу, сьогодні о пів на першу ночі у селі Шиболин Бережанського району жінку вкусив вовк. Це сталося у неї на подвір'ї. З укусом лівого стегна травмовану доправили до Бережанської районної лікарні. Нам про це повідомив черговий обласного управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. Сьогодні о 10-й годині тварину застрелили, повідомив голова Шиболинської сільської ради. Так, він нападав неодноразово по селі, по місцях, і прийшов у нас в сусіднє село Жванівка Бережанського району. І там два чоловіки йшли на роботу і вбили його тут. Зараз ми на місці знаходимося з працівниками поліції Бережанської. І він ветеринарна служба, всі знаходимося на місці, і цей вовк лежить тут. Вовчиться, кажуть спеціалісти. Жінка вже бережана, надали медичну допомогу. І також ми взяли коментар у прес-секретаря обласної держпродспоживслужби Наталії Грасько. Наразі проводиться дослідження голови НАСКА цього вовка. Про результати ми будуть відомі пізніше набагато, тому що тільки лабораторія почала працювати. Знаємо, що постраждалим надається медична допомога. Пов'язувати ці випадки між собою, поки що в нас такий величезний знак питання стоїть між цими всіма випадками. Чи це один звір, чи це всі три різні звірі, і що спровокувало таку агресію зі сторони вовків, також невідомо. Чотири рекорди Тернополя встановили сьогодні біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки «Хоростківчани». Василь Шевчук продемонстрував відтискання з опорою на ножах і цвяхах. Віталій Дадерко відтискався від підлоги, опираючись на цвяхи. Аліна Дадерко проговорила скоромовку зі 120 слів за 31 секунду. Андрій Балабух піднімав однією рукою дві гирі вагою 32 кілограми. Встановлення рекордів фіксував офіційний представник Книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра. Як це було, бачила Анжела Шова. Біля будівлі центральної дитячої бібліотеки зібралися діти, щоб подивитися на встановлення рекордів. Аліні Дадерко 11. Вона першою пішла на встановлення рекорду з проговорювання скоромовки зі 120 слів, яку знайшла в інтернеті. Дівчинка готувалася півроку. Вірш проговорила за 31 секунду. Скажи на траву шукалася співати, співала, надкусила мов мервену, сказала, приспадила літо, бачу, дачу, дитинка, а тепер танчі на мерзну мородотка. Я готувалася і ночами, і днями, і годинами. Я приходила зі школи і готувалася. Я ввечері, коли лягала спати, тренувалася. Друзі кажуть, що ти рекорд не зробиш, це дуже легко, я сама так вмію. А я кажу, попробуйте, а вони не змогли. Я дуже хвилювалася, мені було дуже складно. Я дуже переживала, що я щось вимовлю, щось стоє, але я вірила, що я це зроблю. Її брат, 13-річний Віталій Дадерко, встановив рекорд з максимального відтискання від підлоги на цвяхах. Він зробив 70 відтискань, хоча планував 80. Я не готовий. Ходив на тренування, віджимався по них. Кожного дня більше і більше. Так досяг цього. Мені просто цвях посунувся, і я вже не міг тримати, і він впав. Рекорд Андрія Балабуха – 4 піднімання двох гирі вагою 32 кілограми однією рукою в положенні одна на одній. Він розповів, досі такого ще ніхто не робив. Цей рекорд я такий пробував, бо я займався армліфтингом, армреслингом, в мене дуже розтягнута сила хвату. Такої вправи в Україні не роблять, роблять одною гірою так, двома гірами одну на другу не роблять взагалі такого. І я так собі вирішив, що я маю це зробити. Я на тренуванні більше піднімав, на тренуванні піднімав 8 разів, а тут, бачите, злетіла вона, тут не водить. Якби вона була приклеєна одна до другої, це зовсім інакше, вона стоїть одна на другої, чуть-чуть, і вона вже падає тоді зразу. 12-13. Четвертий рекорд встановив Василь Шевчук, який 38 разів відтиснувся від підлоги з опорою рук на ножах та з опорою ніг на цвяхах. Все змагання таке переживаєш, тоді руки не таке. Ну так робив 50 разів вже робив. Ну, в мене зараз буде. Будь ласка, добрий день всім. Я попрошу, якщо ви тренуєтесь на тренуванні, не виходите з кола. Не дуже так ще відновився. Так. Щойно ми стали свідками встановлення чотирьох нових рекордів, які занесли до книги рекордів Тернополя. Четверо хоростківчан отримали сертифікати про свої здобутки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, організатором цього заходу була Тернопільська центральна дитяча бібліотека.
І проект «Красуня» за один день відбувся у Тернополі. Участь у ньому взяла 81-річна тернополянка Галина Краснопольська, яка 30 років працювала вчителем української мови і літератури у 23-й школі Тернополя. На відео ви бачите, як жінці створюють образ. Проект «Красуня за один день» триває вже понад місяць. Декілька тижнів підряд у нас щотижнево відбувається це. Пенсійного віку жіночка бере участь, ну і також і інвалідів ми запрошуємо до цього, оскільки вони не мають можливості самі собі дозволити салон краси, зачіску, перукарів, хороший одяг, то от на те й спрямований, щоб робити їх трішечки щасливішими. І на цьому у мене все. Більше розповім вам у наступному випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.